Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо серію роликів на тему «Вища освіта 21-го століття» і як ми, здобувачі різних освітніх рівнів, її бачимо. У минулому ролику ми обговорили з вами, що таке університет та університетська освіта. Сьогодні ж ми з вами обговоримо не менш цікаві питання, а саме як об'єднати навчання з роботою, наукою і дозвіллям. Учасниками нашої зустрічі сьогодні є Артур, Богдан, Івана та сьогодні до нас приєдналася Марина. Сьогодні сучасні студенти поєднують навчання і роботу. Але чи так це легко реалізувати на практиці? Як варто спланувати свій час, щоб досягти якісного здобуття освіти та реалізувати власні амбіції? Якими є ваші думки з цього приводу? Ну, на мою думку, поєднання роботи і навчання – це не дуже велика проблема, тому що всі викладачі тобі підуть на користь, тобі скажуть, то допоможе, що можна зробити самому, підкажуть, далі ти просто здаєш якісь завдання і все добре і класно. Також є багато, якщо йдеш на роботу, є можливість працювати на графік, який є гнучким. Ти можеш прийти спочатку попрацювати, наприклад, там 3 години, потім піти на пари і далі знов працювати. І так я не вважаю, що є якась проблема працювати і навчатися. Це легко. Тільки потрібно цього захотіти. Це все. Що ти думаєш на цю думку, Артур? Да, в мене так само було, що потрібно було поєднувати навчання з роботою. Спочатку здавалося, що дійсно це буде дуже складно організувати, але насправді все, що потрібно, це, як сказав Богдан, створити собі якийсь індивідуальний план, індивідуальний графік. Перше, зробити його якби формально. У нас є така можливість, а також якби треба його усвідомити, що це не значить, що взагалі не треба нічого робити і прийти просто в кінці. Це значить, що потрібно постійно ставити собі невеличкі такі точки в часі, там щомісяця, що два тижні, щоб брати якимись блоками, зустрічатися з викладачами, заздалегідь з ними поспілкувавшись, і здавати ті, ну, ті форми роботи, які були задані. От, також у нас, до речі, є така штука, що якщо ви працюєте і працюєте за профілем, тому тоді ви можете певні дисципліни зараховувати, які або частину, або повністю, це називається у нас дуальна освіта. Тобто, якщо, наприклад, ви працюєте за спеціальністю, наприклад, там розробником або тестувальником, ви можете закрити дисципліну з розробки програми забезпечення або тестування за, да, ну, за таким механізмом. От. Ну, тобто, саме найголовніше, як казав Богдан, це самоорганізація і ну, встановлювати собі якісь конкретні дедлайни, до яких треба якусь частину роботи виконати. От. Добре. Необхідність здобуття вищої освіти є для нас зрозумілою. Але актуальною ознакою сучасної освіти є поєднання навчання і здобуття практичного досвіду. Яку в цьому роль відіграє саме освіта? Тобто, ну, побудова своєї власної освітньої траєкторії, а саме інформальна і неформальна освіта. Артур, що ти думаєш з цього приводу? Ну, дійсно, університет, він якби не може повністю задовольнити всі потреби в навчанні, особливо це мається на увазі, якщо якихось конкретних практичних навичок, які стосуються технологій, які там вийшли там минулого місяця, минулого року, так? Тому тут краще дійсно полягатися на самоосвіту, самому, власно, вибирати якісь курси, якісь тренінги. І якщо дійсно вам це потрібно в житті, потрібно на практиці, тоді є можливість і у нас в університеті в тому числі знайти курси, які тебе цікавлять, якісь тренінги. Якщо, наприклад, треба вивчати іноземну мову, також, будь ласка, і є така у нас штука, як менторство. Тобто, якщо є у вас якісь навички, якими ви хочете поділитися, завжди цьому будуть раді, і ви знайдете точно людей, яким це буде цікаво. І так само, якщо вам хочеться щось вивчити, але ви розумієте, що ви не можете це в рамках своєї навчальної програми освоїти, є можливість знайти людину, яка це знає, і пояснить вам більш такому неформальному ключі.
От, і у нас є, да, дійсно, два таких поняття, як Дмитро казав, інформальна та неформальна освіта. Інформальна освіта – це якраз таки оця сама освіта, яка не особо інституціоналізована, тобто вона не надто формальна, це більше де особистому порядку. І неформальна освіта – це освіта, яка йде вже за якимись додатковими курсами, тренінгами. І також ці знання, які ви отримали в плані неформальної освіти, вони також можуть бути частково або повністю зараховані як дисципліни, якщо дійсно є якийсь перетин з програмою. От. Тому ось так. А, і дійсно, хотів ще розповісти про систему менторства. Якраз Богдан розкаже трохи детальніше зі своєї сторони. Ми якраз з Богданом працювали в цьому ключі ментора, і ученика ми вивчали Java розробку серверну. От, і в принципі, ну як на мене, це і для мене був дуже цікавий досвід, тому що треба було структурувати всі знання і дати їх в якомусь легкому форматі для розуміння, більш такому послідовному. І також ми намагалися зробити практичний проєкт, щоб вже бачити, як це працює дійсно на практиці. От, і Богдан розкаже вам деталі зі своєї сторони. Ну, для мене, коли я перший раз почув це, я був дуже радий, тому що це щось нове, і я розумів, що щось потрібно змінити, бо я не розумів, що потрібно далі вчити. І коли я перший раз познайомився з тобою, то спершу думав, я трохи що знаю, і буде не дуже важко. Але коли почав, я зрозумів, що я взагалі майже нічого не знаю. І можу сказати, кожне слово, що ти казав, я гуглив і шукав інформацію, як що потрібно робити. Але з часом, кожним наступним завданням, я розумів, що я все більше і більше розумію це, і все легше і легше стає. І зараз, наприклад, я також продовжую це вивчати, і вже планую в майбутньому вже влаштуватися на роботу на це. Але все ж таки університетська освіта – це ж не лише навчання, але й захоплююча наукова діяльність. І як саме поєднати навчання, роботу, самоосвіту, ну і ще й науку? Чи так же потрібно сучасному студенту приділяти увагу науковим дослідженням? Як саме обрати свій науковий напрямок? Як обрати наукового керівника? Чи можливо займатися наукою самостійно, без наукового керівника? Що саме з собою представляє наукове дослідження? Детальніше про це нам розкаже Іван. Наукою я займаюся з того часу, як я поступила в університет. Тобто я на третій курс прийшла за інтегрованим планом в університет і розпочала своє наукове життя, почала займатися наукою. І вже протягом 3 років я стабільно і постійно нею займаюся. Що таке наука? Це дуже круто. Всі кажуть, що наука – це скучно, що це мені не потрібно. Нащо це мені? Воно мені в житті не пригодиться. Пригодиться. В чому плюси науки? Будемо зразу дивитися по плюсам. Ти вчишся самостійності, вчишся знаходити інформацію, вчишся опрацьовувати інформацію, ти вчишся представляти свою інформацію. Тобто, якщо ти зробив якесь своє наукове дослідження, ти зробив якусь статтю, розробив якийсь, можливо, патент, якусь свою поробку, тобі потрібно її представити. А де ж, як не на наукових роботах, не на захистах, ти зможеш навчитися презентувати свою роботу, презентувати свою працю. Далі. Величезний плюс наука дає тобі в саморозвитку. Ти вчишся працювати і самостійно, і в колективі. Звідси випливає наступне. Чи потрібен науковий керівник і як його обрати? Як на мене, науковий керівник потрібен, він тобі розкаже, підскаже і завжди підтримає. Допоможе з рішенням складних питань, які ти ніколи сам не зможеш зробити, або тобі недостатньо досвіду, можливо, недостатньо практики. Тому науковий керівник завжди тобі допоможе і завжди тебе підтримує. Любі незрозумілі ситуації ти зможеш запитати, ти не знаєш, як зробити те чи інше, запитай, тобі завжди допоможуть. Тому науковий керівник – потрібний аспект. І, як на мене, може бути декілька наукових керівників, але якщо ти вже
обрав одного і працюєш за одною тематикою, ну, дуже зручно, якщо ти працюєш з одною людиною, ти до неї привик, ви разом співпрацюєте і знаєте особливості роботи даного аспекту. Далі, які ще плюси з науки? Величезний плюс йде це вміння спілкуватися з людьми, тому що коли ти їдеш на якісь наукові конференції, на захисти, на ті самі презентації наукових робіт, ти спілкуєшся з такими самими студентами або ж науковцями, які приїхали туди ж і представляють свою роботу. Ти дізнаєшся нові аспекти, розширюєш свій кругозір і знайомишся з великою кількістю дуже хороших людей. Так само величезний плюс в цьому всьому дає наука по навчанню. Який плюс? Якщо ти поступаєш з бакалаврата на магістратуру, наука дає тобі невеличкі плюсики. Тобто, якщо ти займаєшся наукою, тобі даються додаткові бали, і тобі вже легше поступити, ти піднімаєшся вгору по рейтингу і більше шансів. Так само, якщо ти займаєшся наукою, що семестру робиться стипендіальна комісія та складається рейтинг. Якщо ти займаєшся наукою, тобі додаються додаткові бали, з допомогою яких ти так само піднімаєшся по рейтингу і можеш потрапити з низів, можна сказати, на стипендію або ж на підвищену стипендію. Так само, якщо ти займаєшся наукою або науковою діяльністю, ти зможеш свої здобутки і свої перемоги подавати на інші стипендії. Тобто в нас є велика кількість стипендіальних місць, велика кількість стипендіальних фондів, які що семестра, щороку відбирають найкращих, відбирають самих талановитих і нагороджують їх додатковою стипендією або ж додатковими плюсами в різних розмірах, в різних еквівалентах. І взагалі займатися наукою – це цікаво, дуже пізнавально, і як для себе ти дізнаєшся дуже багато нового, розширюєш свій кругозір, як я казала, і збільшуєш навіть те саме презентацію і вміння говорити. Ти вмієш уже набагато краще і набагато якісніше презентувати як і себе, так і свою роботу. І, можливо, ще хтось зможе додати, можливо, Артур щось може сказати. Так, я розкажу просто зі свого досвіду, що дуже, дуже круто, коли наукова діяльність може поєднатися з професійною. Тобто, якщо у вас робота має певний напрямок, і цей же напрямок ви використовуєте як науковий, дуже, це стає дуже цікавим, дуже захоплюючим в тому плані, що ви одразу бачите, де можна застосувати результати ваших досліджень. У мене, наприклад, так було з розподіленим системою, я й досі, по суті, займаюся ними, і як в науковому форматі, так і в професійному. Тому дуже круто, коли це поєднується, і можна бачити, знову ж таки, дуже цілісно оцей діалог між практикою і теорією. Тобто у нас є якісь практичні проблеми, ми їх щойно зустріли, вони нові. Ми беремо це як тему дослідження, вивчаємо, робимо якісь висновки, пропонуємо якісь рішення цієї проблеми і знову ж таки одразу повертаємося на практику, щоб його застосувати. Тому ну, зі моєї сторони я просто хотів би порадити, щоб ну, кожному пощастило в цьому плані, щоб можна було об'єднати ці два напрямки, і науку, і професійну діяльність. От. І ще Богдан, може розкажеш щось теж. Ну, свого досвіду, як я починав займатися науковою діяльністю, це було, мені її запропонували, і мені було цікаво, що це таке, як там буде все. І коли я почав, також я нічого там не розумів, бо це можна було сказати, як на два курси була передпрограма, все нове, все не зрозуміле. Але з часом я зрозумів, що це було мені на користь, тому що коли вже я зараз як вже вручився три курси, я зрозумів, що мені це було набагато легше це проходити і розуміти, як потрібно все це робити і організовувати. І це також, як казали інші, це допоможе краще висловити свою думку і презентувати те, що ти зробив. Ми почули цікаві думки щодо таких важливих рис сучасної вищої освіти, як самоосвіта, самоорганізація та наукова діяльність. Ну і зараз здобуття вищої освіти здійснюється за декількома рівнями,
Це бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Ну, я пропоную розглянути наступне питання. Чи потрібно здобувати рівень магістра в IT-галузі? Чим керується випускник бакалаврату, приймаючи рішення щодо продовження навчання на магістратурі? Іванна, можливо, розкажете, чим керувалися саме ви? Так, дякую. Я зараз якраз навчаюся на магістратурі і нещодавно, можна сказати, вступала. Чим саме керувалася я? Я знала, що я хочу закінчити повний курс, що я хочу мати і коледж, хочу мати і бакалавра, і хочу мати магістра. Ну і, можливо, ще далі продовжуватиму навчання. І чим відрізняється взагалі, якщо подивитися так, бакалаврат і магістратура? Це взагалі інший рівень. Це не схоже на те, що було на бакалавраті. На бакалавраті вчили спеціальні науки, але більш загального такого формату. Тут уже навчають більш сконцентровано. Тобто, якщо у вас були якісь предмети на бакалавраті, тут їх більше концентровано навчають, більш поглиблено і більш те, що вам буде в майбутньому потрібно. Так само, якщо ти вступаєш на магістратуру, перед тобою відкривається більша кількість дверей. Якщо навіть поговорити про те, як в нас в країні приймають на роботу, деякі організації без проблем можуть прийняти із дипломом бакалавра, із дипломом спеціаліста, із дипломом молодшого спеціаліста. Але ж якщо ти захочеш працювати на керівних посадах, без диплому магістра тебе не візьмуть ніколи. Тому все одно потрібно буде продовжити своє навчання, якщо не зараз, то пізніше. Так само, якщо ти хочеш поєднати свою роботу з наукою, якщо ти хочеш працювати в університетах чи в коледжах, тобі обов'язково потрібна і магістратура, і подальше навчання. Тобто без нього тоді ніяк. І взагалі я хотіла мати повний комплекс, хотіла мати всі рівні. І тому пішла далі навчатися. Мені це цікаво, мені це подобається. Я, звичайно, хотіла продовжити свою наукову діяльність. Мені подобається займатися наукою, а де ж, як не на магістратурі, не в університеті цим займатися. Ну, від себе теж хочеться додати декілька слів. Ну, я ще навіть не випускник бакалаврату, але я дуже скоро ним стану. І питання про те, чи йти в магістратуру чи ні, виникає вже. Адже до неї потрібно готуватися. І знаєте, для себе особисто я вирішив, що на магістратуру йти треба, тому що вона якби беззаперечно надає переваги, як вже згадала Івана, при влаштуванні на роботу дуже багато, майже всі роботодавці нададуть перевагу спеціалісту з рівнем магістра, а не бакалавра. Це якби логічно. І до того всього магістратура це є таким логічним завершенням цього навчального шляху, вона якби узагальнює всі отримані знання на бакалаврі та поглиблює їх. Тому особисто для мене питання, чи йти в магістратуру, не стоїть. Однозначно йти, і це однозначно потрібно. Ну, але університетська освіта – це ж не лише навчання, але й захоплюючи дозвілля, вільний час. В університеті студенти мають змогу впливати на напрямок своєї позанавчальної діяльності. Є студентське самоврядування, є спорт, є культурно-масова діяльність. І тому з нами сьогодні присутня голова студентського парламенту ННІ Марина, яка нам може більш детально розповісти про цю тему. Всім привіт! Мене звати Макарець Марина. Я студентка третього курсу спеціальності комп'ютерні науки. В студентському самоврядуванні я ще з першого курсу. Спочатку була заступником голови інституту, пізніше стала головою інституту автоматики, кібернетики та обчислювальної техніки. Коли я подавала свою кандидатуру на пост голови, чесно, я до кінця не розуміла, що це, яка на мені буде відповідальність, але я точно знала і в мене було бажання, адже я розуміла, що університет – це не лише навчання, це і подорожі, досвід, зустрічі, багато знайомств та інше.
Кожен студент може долучитися до студентського самоврядування, тим самим може брати активну участь у житті інституту та, зокрема, університету. Проводити концерти, брати участь у благодійних акціях. В університеті також є спортивний комплекс, де можна займатися футболом, шахматами, баскетболом, волейболом, легкою атлетикою і так далі. Також студент може вносити свої зміни до освітніх програм. Можна також збільшувати або зменшувати кількість кредитів тої чи іншої дисципліни. Можна і обирати дисципліни на власний вибір. Так само завдяки студентській організації «Година метро» кожен має можливість відчути себе актором, режисером або просто глядачем. На рахунок подорожей, то в нашому університеті діє програма «Плацкарт», якою займається також студентське самоврядування, і завдяки ній можна, кожен бажаючий може відвідувати і навчатися тиждень в іншому вузі по цілій Україні. На своєму прикладі скажу, що це дуже хороший досвід. Можна порівняти методику викладання, викладачів, також можна познайомитися зі своїми однолітками і розповісти про свій та почути про інший університет та навчання в ньому. Якось так. Всім хочеться подякувати за час, який ми всі присвятили сьогоднішній зустрічі. На мою думку, ми його використали продуктивно і з користю. Хочеться побажати в першу чергу абітурієнтам, які сьогодні роблять свій професійний вибір, зробити його правильно, щоб студентське життя у них було цікавим, насиченим не лише в плані навчання, але й в плані саморозвитку, студентського дозвілля. Хочеться побажати, щоб в майбутньому, коли вони вже закінчать університет, всі навички, які вони здобудуть в ньому, стали їм у нагоді, щоб вони змогли реалізувати свої мрії та амбіції. З переліком спеціальностей, за якими здійснює підготовку наш інститут АКОД, ви можете ознайомитися за посиланням. Якщо у вас будуть виникати питання, ви, звичайно, можете задати їх в коментарі. Діє приймальна комісія, ви можете написати на електронну пошту нашого університету. Всі ці адреси будуть вказані. Хочеться всім подякувати ще раз за увагу та побажати подальших успіхів. І до абітурієнтів звертаюсь з побажанням. Обирайте НУВП.